Під час масованого ракетного удару Росії по території України був ракетний удар і по Польщі. Речник Міністерства закордонних справ Польщі Лукаш Єсіна в коментарі на сайті зазначив, що на територію Люблінського воєводства впала ракета російського виробництва. Він зазначає, що 15 листопада з боку збройних формувань Російської Федерації тривав черговий багатогодинний масований обстріл всієї території України та її критичної інфраструктури. При цьому повідомив, що о 15:40 у селі Пшедов впала ракета російського виробництва. Загинули двоє громадян Республіки Польща. Він наголосив, що у зв'язку з цією подією міністр закордонних справ Збігнєв Рау викликав посла Російської Федерації в МЗС і зажадав негайних детальних пояснень. Також Україна повідомила російську компанію «Транснефть», що прокачування нафтопроводом «Дружба» у напрямки Угорщини призупинено через падіння напруги після влучання російських ракет по підстанції. Про це повідомив офіційний представник компанії Ігор Дьомін. Цитую. «Ми отримали інформацію від української сторони, що призупинено прокачування нафти через падіння напруги. У зв'язку з цим прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан скликав засідання Ради оборони».